Понеділок, 10 травня, в ефірі телеканалу «Україна-24». Настав час Голованова. Про що піде мова сьогодні? 13 кримінальних справ, портрети Жукова та сутички в Одесі. Так Україна відзначила День перемоги. Якій даті віддають перевагу українці 8 чи 9 травня? І чи достатньо влада робить для допомоги ветеранам Другої світової? Обговоримо за мить. В Україні зростають ціни на продукти та борги по зарплатах. Шахтарі зі всієї України готують масштабний мітинг у столиці, коли держава розрахується з українцями, а ціни стануть громадянам по кишені. Україна знову на вустах у світ. Світових лідерів, які наслідки матиме візит держсекретаря США Блінкена до Києва, чому Лукашенко та Путін вкотре говорять про Україну, хто вирішуватиме долю України в НАТО, про безпеку, міжнародну підтримку та ситуацію на Донбасі. Детально обговоримо після 22-ї. Андрій Ларіонов буде в цій студії. Ну а моє ім'я Василь Голованов, і я запрошую до студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, вітаю вас, добрий вечір. Дякую, що з нами сьогодні. Вітаю. Традиційне, Олег Валерійович, запитання. Про що ваші думки останнім часом? Що здивувало вас приємно або неприємно? Про що думає Олег Ляшко? Що 16 травня моєму сину рік. Я просто дивуюся, де цей рік узявся. Як швидко летить час. І ми буквально сьогодні вранці про це говорили з дружиною, що треба цінити кожен день, кожну мить. Тому що життя дуже-дуже швидко летить. У вас багато років для того, щоб Сашка навчити. А чому навчив вас він за цей рік? О, я думаю, що він мене точно навчив більше, ніж я його за цей рік. Терпінню, ще більшої доброті. Це фантастика для чоловіків. Особливо в такому молодому віці, мати таких чудових дітей – це просто фантастика. Ця дитина внесла інше в наше життя. Більше доброти, більше любові, більше щирості. Я навчився сидіти вдома врешті. І питання не в короні, а питання в дитині. Я з великим задоволенням вранці встаю разом з ним, лягаю разом з ним, я його нянчу. Ми його годуємо, ми з ним гуляємо, ми його катаємо. Це фантастична дитина. Я приділяю цьому масу часу. Я шкодую, що раніше я не мав такої можливості своїй доньці приділяти стільки часу, бо вона в основному росла із Росітою, а я весь час десь там на передовій, в парламенті і так далі, і так далі. І сьогодні оця пауза поза парламентом, можливість побути вдома, я вважаю, що це найкращий час мій, найкращий. Тому що я точно знаю, що ми невдовзі, радикальна партія знову вернеться в парламент, знову зранку до вечора, на трибуні, на ефірах, на тому, на сьому. І сьогодні, коли є унікальна можливість побути з дитинкою, побачити, як він росте. А найголовніше, що мені подобається, він такий, як я. Не тільки зовні. Характер. Видно зразу, що командир. Так, дякую, Олег Валерійович. Нагадаю нашим глядачам, що у вас є унікальна можливість поставити своє запитання гостю нашої студії або висловити свою думку. Що ви думаєте? Будь ласка, поділіться. Де у вас ще буде можливість наживо, я нагадаю, зараз 21.05, поділитися з мільйонною аудиторією вашими думками. Тільки у нас. Перша тема. Будемо говорити про те, що сталося вихідними. 22 адмінпротоколи і 13 кримінальних проваджень. Такі підсумки святкування Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Загалом до Національної поліції надійшло 61 повідомлення про ймовірні порушення. Однак у МВС таку кількість порушень не вважають критичною. Серйозних порушень не було. Так, було 13 кримінальних справ відкрито, коли відбулося більше 700 заходів і, в принципі, прийняли участь більше 50 тисяч людей. Я вважаю, що це дуже мало, що поліція справилася із цими задачами. В принципі, і це не то, що наші суспільство, наші люди стали настільки вже свідомими, що вони, в принципі, не намагаються вже порушувати. І це надзвичайно потужна, повсякденна, рутинна робота. Превентивна робота співробітників, усіх співробітників, які входять в структуру Міністерства внутрішніх справ.
Більшість кримінальних порушень стосувалися поширення комуністичної та нацистської символіки. Чотири з них відкрили у Запорізькій області, по два у Закарпатській та Сумській, а також у Луганській, Одеській та Миколаївській областях. Зокрема, в центрі Одеси учасники акції почубилися з патрульними через портрет радянського маршала Жукова з георгіївською стрічкою. А в Очакові чоловік відмовився заховати прапор із комуністичною символікою, через що також трапився конфлікт з поліцією. Один із випадків стався в столиці. 16-літній підліток прямісінько перед ветераном показав нацистське вітання. Хлопця було складено адмінпротокол, соціальні мережі обурилися, і не тільки соціальні мережі, обговорювали це на можливих майданчиках. І, Олег Валерійович, що для вас 8-9 травня, і як оцінити цей вчинок молодика цього? 8-9 травня для мене, як і для кожного, це день перемоги над нацистами, над фашистами. Це, як кажуть, свято і сльозами на очах. Тому що за цю перемогу було заплачено десятки мільйонів життів. І багато років пройшло після тієї кривавої війни, але подвиг тих людей – це ж наші всі люди, наші українці, мої земляки з Чернігівщини, яких фашисти палили. Найбільша трагедія Другої світової – це Корюківська трагедія, де більше 7 тисяч людей спалили. Рядом, на жаль, стояли партизани загон Руднєва і нічим не допомогли. Хоча цих людей палили якраз через те, що вони годували і допомагали партизанам. Тому це величезна трагедія, величезна біль і пам'ять, велика пам'ять, щоб ніколи більше подібних злочинів не повторилось. Не може бути вбивство людей, газових камер, концтаборів через расу, через національність, через релігію, як це робив Гітлер. І понятно, що всі ці нацистські привітання – це наруга над пам'яттю цих людей, і це абсолютно неприпустимі речі. На жаль, і сьогодні ми думали, що ця війна остання в Друга світова, але сьогодні вже 8-й рік на українській землі знову йде війна на Донбасі, де російські війська окупували нашу територію. Більше 4 тисяч військових загинуло, і це теж герої, яких треба шанувати так само, як і героїв Другої світової війни. Я хочу сказати, що в Другу світову не тільки радянська армія громила Гітлера, а й українські патріоти, українські партизани теж воювали проти Гітлера. І тому історія, на жаль, надзвичайно складна справа. І сьогодні треба використовувати історію не для того, щоб роз'єднувати суспільство, щоб розколювати людей, а навпаки, щоб об'єднувати. Саме тому я горжусь, що команда Радикальної партії, наша фракція, в минулому парламенті ми проголосували закон за декомунізацію. Ми співавтори цього закону, я був. Я співавтор закону про визнання УПА визвольної об'єднання і учасниками визвольної війни. Я співавтор закону про українську мову як державну. Я горжусь цими законами, тому що я вважаю, що дивно взагалі на 30-му році незалежності обговорювати, якою мовою говорити, чи визнавати, чи не визнавати УПА, які боролися за незалежність України. Декомунізація вкрай важлива. Треба викреслити, чому у кожному селі повинні ці ідоли Леніна стояти, як стояли донедавна. Людина, яка найбільше горя і шкоди завдала Україні. Голодоморами, колективізаціями і так далі. Зрозуміло, що це якісь контроверсійні речі, які, можливо, і частина людей не підтримує, але це треба заради майбутньої України, заради її об'єднання, заради її сили. Визнавати правду, визнавати своїх героїв, визнавати свої помилки, робити висновки, щоб на майбутнє не повторювати цих помилок. Я вважаю, що всі ті, хто не визнає подвига героїв, які воювали з фашистами, в них просто немає ні серця, ні пам'яті, ні душі. І це дуже неправильно. Багато запитань від наших телеглядачів. Так, і що думають? Тут багато засуджують тих, хто цього хлопця, який просто принизив ветерана цим нацистським привітанням в місті, де був Бабин Яр і багато інших трагедій під час Другої світової війни. Так от, заради того, щоб більше ніколи в Києві не було Бабиного Яру,
як місце, де розстрілювали сотні тисяч людей. І світ повинен зробити все, щоб зупинити нового Гітлера сучасності, Путіна. Тому що сьогодні Путін фактично проводить ту ж політику, яку проводив Гітлер в 30-ті роки минулого століття. І тоді світ так само сором'язливо закривав очі, намагався домовитися з Гітлером. Міжнародні організації, типу Ліга Націй і інші, абсолютно бездіяли, нічого не робили, і це привело до Другої світової війни, яка фактично виникла в результаті змови Гітлера і Сталіна. Два тирана домовились між собою поділити Польщу, поділити світ, поділити Європу. У підсумку за це заплатили мільйони людей. Так от сьогодні, щоб не було нових оцих всіх поділів, треба зупинити нового Гітлера, це Путіна, який не визнає ні права людини, ні міжнародне право, ні кордони незалежних держав, як то Грузія, Україна, чи Молдова, чи інші держави в регіоні. І світ не повинен повторювати помилок, сором'язливо мовчати і намагатися домовитися з Путіним. З Гітлером не домовляються. Гітлеру треба зробити все, щоб викопати могилу, в якій він сам і загине. Марина з Одеси ставить запитання за допомогою нашого кол-центру. Нагадаю, що ви можете зателефонувати. Якщо вам незручно писати повідомлення в месенджерах, ви можете зателефонувати, і дівчата приймають ваші дзвінки в кол-центрі і передають мені вже в текстовому вигляді. Так ось зателефонувала нам Марина і ставить запитання, чому нацистська символіка краща за радянську? От поясніть. Я не вважаю, що нацистська символіка нічим не краща, вони однакові. І та, і інша повинні бути засуджені і покарані. До речі, зверніть увагу, вони навіть схожі візуально. А коли ви подивитеся, Марина, плакати 30-х років Сталіна, Гітлера, вони один до одного, один в одного перемальовували. Тому вони нічим не відрізняються один від одного. Угу. Я засуджую і ту, і другу. Крокуємо далі. Нагадаю, що напередодні 9 травня держава виплатила разову грошову допомогу, передбачену законами про статус ветеранів та про жертви нацистських переслідувань. Цього року особи з інвалідністю отримали від 3390 гривень до 4420. Тим часом тим, хто має особливі заслуги перед батьківщиною, нарахували майже по 4,5 тисячі гривень. Учасники бойових дій та постраждалі у Революції Гідності отримали по 1500 гривень. Не сімей загиблих по майже 1000 гривень, а от учасники війни отримали грошову допомогу 612 гривень. Про те, як живе сьогодні остання категорія осіб, ми згодом покажемо в сюжеті Юлії Поліщук, а зараз спробуємо розібратися в студії, чи достатньо такої разової допомоги, які людям, які пережили війну. Олег Валерійович, ми розуміємо, що люди, там ветеранів, які пройшли або брали участь у війні, Другій світовій залишилися одиниці, є діти війни, але ж держава, на жаль, як ми бачимо, згадує про них раз на рік фактично. А хоча їх не так багато залишилось, і ми розуміємо, що вони живуть в злиднях, отримуючи там копійки і не маючи можливість купити ліки і так далі. Чому держава згадує раз на рік? Я думаю, що відповідь зрозуміла. Перше, тому що немає грошей, а друге, тому що навіть якщо є, то їх розкрадають. Да й все. Була б совість, то не робили б цього. І ви правильно кажете, що сьогодні ветеранів залишились одиниці, і їм, і їхнім сім'ям потрібна допомога. Коли виплатили там по 4,5 тисячі, хоча мені мало віриться, що виплатили такі гроші, можливо, обіцяли, але навряд чи. Але якщо виплатили, то це нормально, це хорошо. Ну, важливо не раз на рік, на 9 травня, згадувати, а щодня згадувати і допомагати. Ці люди кожен день, вони ж всі у дуже реальні учасники війни, а не ряжені. Вони ж в поважному віці, 76 років після війни, мінімум 18 пішов на фронт. Ну, от виходить, 94 роки, як мінімум, реальному ветерану війни є. І це болячки, це інші труднощі і так далі. І тому треба щодня соціальна допомога, і увага, і підтримка. Багато цих людей в такому віці, на жаль, вже і одинокі, і рідних, може, немає. Тому їм підтримка потрібна набагато більше. І крім того, давайте пам'ятати, що не тільки ветеранам треба підтримка. В нас багато героїв. От чорнобильці недавно, 35 років чорнобильської трагедії було. Пішли, поклали квіти, вшанували пам'ять чорнобильців, і що далі? І забули одразу після того, коли
чергові співчуття висловили і забули. Де допомога? Чому до 35-річчя Чорнобильської катастрофи хоча б допомогу чорнобильцям не надали? Щоб вони не збирали ті тисячі гривень на лікування в радіаційному центрі, де треба заплатити величезні гроші. І таких людей багато, яким держава багато чого обіцяє. Діти війни, чорнобильці, афганці, нинішні учасники визвольної війни на сході країни. Їм теж багато чого обіцяють від землі, від соціальних пільг, але мало що виконують. Тому повернути соціальну відповідальність держави. І щоб соціальні програми і соціальні закони на захист цих категорій громадян, наших захисників, щоб вони виконувалися. Це політика, яка має бути. Дякую, пане Олеже. Крокуємо далі. За квітень 2021 року ціни в Україні зросли на понад 8%. Про це будемо говорити зараз. Принаймні, такі дані Державної служби статистики в порівнянні з квітнем минулого року. Лише на продукти та безалкогольні напої цінники збільшилися на 1,2%. Найбільше подорожчала соняшникова олія на 10%. Також овочі, цибуля, капуста, картопля та огірки. Найцікавіша ситуація з молодою картоплею. Вже котрий рік на полицях продають імпорт. Імпортовану бульбу з Єгипту чи Ізраїлю. Середній цінник 27 гривень за кілограм. Продавці кажуть, що їм це вигідніше, адже українська буде утроє дорожчою. Суттєво здорожчала білокачанна капуста та цибуля по 7 гривень за кіло. Швидко ростуть в ціні й теплічні огірки. Не припиняють ріст гречка та масло, які з початку року здорожчали удвічі. І до вас хочу, глядачі, звернутися. Що вас здивувало, ось коли ви вийшли на ринок, який відкрився, да, після карантину, або зайшли в супермаркет, які працювали вздовж карантину, або просто в маленький магазинчик і побачили цінник, який вас найбільше здивував. Ось що здорожчало і неоправдано, на вашу думку, найбільше? Напишіть нам, будь ласка, скільки це коштує і що саме, що за товар, який вас так, ціна на який вас так збурила. Олег Валерійович, по-перше, що не зрозуміло з олією соняшниковою, Україна, яка є лідером по виробництву соняшникової олії, а ми маємо такий цінник здорожчання на 10%. Що це? Насправді з цінами все зрозуміло. Перше, це світовий тренд, ростуть ціни на все, на сировину. Тому що влили у підтримку економіки трильйони доларів і євро, нічим не підкріплених. Просто надрукували і влили. І тому ціни на сировину ростуть. І друге, це відсутність, друга причина для зростання цін, це що Україну перетворили фактично в постачальника сировини. Тобто відсутність будь-якої державної політики по відновленню власного виробництва. Подивіться, яку політику нинішня влада проводить. Продаж землі, продаж зерна, продаж олії, продаж всього на світі. Де робочі місця? Політика нових робочих місць. Де політика власного виробництва? Чому Україна, маючи найкращі чорноземи у світі, чому ми повинні зерном торгувати? З якого роблять борошно, крупи, макарони? За кордоном? Не в нас. А сюди, в Україну, потім до нас завозять. Імпортне все в 5 разів дорожче. Тому взагалі заборонити вивіз зерна з України. Ви кажете, що олія здорожчала? Попитайте Вірєвського, олігарха Вірєвського. Чому у грудні минулого року Вірєвському внесли зміни спеціально до податкового кодексу і знизили податки, ПДВ знизили. Для Вірєвського було 20%, тепер 14% ПДВ. Тобто податку він платить менше, а олію, за олію українці платять більше. Де різниця сідає? У кишенях Вірєвського. Хто це зробив? Влада. Вона подарувала Вірєвському 8 мільярдів податків, які він не заплатить, і дає можливість йому грабити людей, продаючи дорожчу олію. Ви запитаєте, чому влада така до олігарха Вірєвського сприятлива? Відповідь одна. Тому що олігарха Вірєвського у парламенті є група, яка називається «Довіра». Кому вона тільки ця група довіряє? Понятно, кому вони довіряють. Адміністрації президента і виконують їхні команди. Так от ця група, яку контролює олігарх Вірєвський, за те, що голосують разом із владою, вони отримали преференції. А коли із бюджету витягнули мільярди, то їх же десь треба взяти, от і витягують з кишень українців. Щоб покрити ті дірки в бюджеті, які влада подарувала Вірєвському на 8 мільярдів гривень. Тому це просто нечесна, несправедлива політика по відношенню до людей, коли одиницям дають грабити, а покривають ці збитки бюджету за рахунок більшості українських громадян. Тому радикальна партія
знову кажу, і зростання цін ще раз це підтверджує, що продаж землі – це преступлення проти України. Продаж зерна, замість того, щоб переробляти його в українському селі, створювати робочі місця – це злочин у Кубі проти України і українських селян. Плюс зростання цін, тому що відсутність державної підтримки. Фермери реально ніякої підтримки не мають. Ні дешевих кредитів, ні компенсації вартості сільгосптехніки, ні інших державних програм. Тому ми вимагаємо і пропонуємо все це поміняти. Я не дам продавати їм землю і зерно. Ми заборонимо взагалі продаж зерна. Зібрали зерно, 65 мільйонів тонн вивезли минулого року за кордон. Що українським селянам з того? Вони тільки дивляться, як на нашому зерні багатіють і мільярдерами стають абсолютно якісь ліві пасажири. Замість того, щоб, ну хай не мільярдерами, ну хоча б по $1000, щоб українські власники паїв заробили на свій пай. Не ті нещасні копійки, які сьогодні не годують, і тому людина хоче продати свій пай. 2-3-5 тисяч доларів кожен рік повинна бути орендна плата за пай. Ніхто його продавати не буде. В обов'язковому порядку той, хто орендує землю на 1 гектар, 1 корову, в обов'язковому порядку. Підписуєш договір, береш 100 гектарів в оренду землі, 100 корів, береш 1000 гектарів, 1000 корів, 5 ферм, 4 ферми поставити. Подивіться, Україна сьогодні зростає, ми вивозимо мільйони тонн зерна і завозимо мільйони тонн молочної продукції. З Білорусі, з Польщі, ще Бог знає звідки. Це взагалі позор, на голову не налазить. Як таке може бути? Україна, яка може залити молоком всю Європу, могла. Сьогодні в нас биків і корів менше, ніж після Гітлера. А зате свиней при владі, куди не плюнь, одні свині біля корита. Тому треба міняти всю цю політику і в першу чергу припинити торгувати сировиною і землею. Якщо буде продовжуватися політика торгівлі сировиною, виснажують нашу землю, наші ресурси, нашу країну, збагачуються одні, а українські селяни стають біднішими. Я зупиню цю політику, ми альтернативну будемо проводити. Відновлення села, українського села, а не закордонних. Крокуємо далі. Ще одна важлива тема. Шахтарі з усієї України 12 травня збираються на протести до столиці, вимагатимуть погасити заборгованість та підвищити заробітну плату. Акцію протесту анонсували безстроковою, за словами члена Комітету Верховної Ради з енергетики та житлово-комунальних питань, голови Незалежної профспілки гірників Михайла Волинця. Заборгованість із заробітної плати становить 2 мільярди гривень. Протести продовжаться в різних формах, не тільки в Києві, вони будуть на регіональному рівні. І те, що колеги говорили, нагадували, що на шахті Гірська люди знаходяться в підземних умовах. І коли 12, 13, 14 і далі травня шахтарі будуть біля офісу президента, біля Кабміну, там питання будуть конкретно і ці. Як виживати шахтарські міста, тому що шахти бюджетоутворюючі, містоутворюючі. Нагадаю, заборгованість підприємств по виплаті заробітної плати в Україні на 1 квітня склала вже 3 мільярди 380 мільйонів гривень. Про це повідомляє Державна служба статистики. Тим часом Україна продовжує імпорт електроенергії з Білорусі та Росії. Загалом з початку року закупівля струму обійшлася бюджету в майже 1 мільярд гривень. Три тижні тому Верховна Рада проголосувала за законопроект, який в тому числі забороняє імпорт електроенергії з Російської Федерації та Білорусі. Документ уже підписав спікер парламенту Дмитро Разумков і передав на підпис президенту Зеленському. Однак законопроект досі не набув чинності. Дві інформації, які безпосередньо пов'язані між собою, на мою думку. Олег Валерійович, давайте розбиратися. У президента є ще час на підписання цього законопроекту, він закінчується завтра. 11 травня – крайній термін, коли, відповідно до Конституції, президент України має або підписати, або заветувати і повернути до парламенту із своїми пропозиціями закон, який направлений на підпис. Цей закон про заборону імпорту російської і білоруської електрики. Саме за це команда Радикальної партії останні півтора роки воює проти цього, щоб не було цього імпорту. Мене за це навіть тюрму хотіли посадити. Сьогодні нарешті парламент навіть, той парламент, який колись відновив імпорт російської і білоруської електрики, нарешті їм дійшло, я сподіваюся, і вони проголосували для того, щоб його заборонити. Я не маю жодного сумніву, дуже хочу сподіватися на це, що президент підпише цей закон, і завтра цей закон набуде чинності, і цей закон дає можливості повноваження НКРЕКП, хоча вони так
мають ці повноваження, але вони вигадували, щоб покривати цю корупцію, вони розказували, типа в них немає законних повноважень. Якщо президент підпише закон про заборону імпорту, НКРЕКП матиме усі права і законні можливості, щоб заборонити цей імпорт. Далі будемо стежити за діями НКРЕКП. Якщо вони не заборонять російський і білоруський імпорт, це чергове підтвердження наших заяв про те, що це чиста корупція. Тому що коли ви подивите заяви «Укренерго», які вони оприлюднили два дні тому, так звані перетоки між білоруською і українською системами для стабілізації усього 17 мільйонів кіловат за цей рік. А мільярди, які купили, це чистий бізнес. А насправді не бізнес, а мародерство. Тому що купувати російсько-білоруську електрику – це грабити своїх шахтарів, своїх енергетиків, українців. Тому що це не заплачені мільярди до бюджетів центрального і державного. І це вбивати енергетичну залежність країни. Той, хто цим займається, це мародер і ворог України. Тому я дуже сподіваюся, що президент підпише закон і нарешті припинне це мародерство, яке було відновлено завдяки депутатам від партії «Слуга народу». Андрію Герусу, іншим депутатам, які за це голосували. Протести шахтарів – це відповідь на ту політику, яку проводить влада. Вони 2 мільярди гривень вже в цьому році заплатили за російсько-білоруську електрику, а значить російським і білоруським шахтарям і енергетикам. Замість того, щоб українським шахтарям платити, вони платять російським і білоруським, тому що на цьому наживаються. Тому шахтарям, зрозуміло, їм треба годувати свої сім'ї, їм треба, щоб в холодильнику щось було, їм треба, щоб купували вугілля по справедливій ціні, а не нижче собівартості. Тому в них немає іншого виходу, як мітингувати і відстоювати. Якщо вони самі себе не відстоять, нікому вони не потрібні. Ніхто їх не відстоїть. Тому я підтримую акції шахтарів і їхнє право за свої трудові, їхню боротьбу за свої трудові права. Люди правильно роблять, і профспілки повинні підтримувати цю боротьбу, а не стояти в стороні. Українців треба годувати, українцям треба роботу і зарплату, а не за наш рахунок годуємо чорт знає кого, тільки не наших людей. А потім питаємо, де наші люди, де кадри, де робочі місця, ау, люди, де ви? А ті люди то в Польщі, то в Ізраїлі, то в Прибалтиці, то в Канаді, то ще десь. І потім розказують, у нас дефіцит трудових кадрів. Угу. Так через вашу політику буде не тільки дефіцит трудових кадрів, дефіцит цього буде. Нікому немає ні робити, ні відновлювати країну. Чому? Тому що при владі дефіцит мозгів. Там пусто. Тому були б мозги, був би порядок в країні. Нема мозгів, один бардак. Олег Валерійович, чи не здається вам, що податковий комітет своїм посиленням фіскального тиску на бізнес намагається вичавити з них останню копійку і фактично заганяє в тінь? На що це робиться? Тому що у нас є, так, ми зрозуміємо, є сіра зона, хтось працює в тіні, тим менше у нас є бізнес, який в білу працює, сплачує всі податки. І, ну, таким здається, що просто посилюючи, збільшуючи ці самі податки, наші можновладці просто хочуть цю корову не просто задоїти, а, ну, її ж і годувати треба, ні? Ви кажете, податковий комітет це робить. Податковий комітет – це вже остання ланка. Давайте говорити. Ну, податковий комітет – там більшість від партії влади. Це робить влада. Це робить уряд, це робить президент, це робить більшість у Верховній Раді. Це їхня політика. Податковий комітет – виконавці. Сидить Гетьманцев, голова податкового комітету, якому заносять за вся країна, знає, що вони в конвертах отримують заробітну плату. Так от Гетьманцеву заносять, очевидно, не в конверті, бо 50 тисяч доларів в конверті не покладеш. А в Чебодані кожен місяць голові податкового комітету кажуть, що заносять по 50 тисяч доларів. Він буде розказувати в вашому ефірі, що це неправда? На поліграф хай піде і доведе. На любому, найкращому, американському чи ізраїльському поліграфі. Хай сяде, покладе одну руку на Біблію чи на фотографію своїх дітей, якщо вони в нього є, а другу руку на поліграф. І хай скаже, бере він кожен місяць гроші у чемоданах чи в конвертах, чи не бере. Тому, коли вони беруть по 50 тисяч доларів кожен місяць і податків не платять, то їм до лампочки усі інші люди. І вони проводять ту політику, хто їм гроші заносить. Підвищення податків в нашій країні – це злочин. У нас і так половина економіки в тіні. Вони хочуть підняти податки для того, щоб залатати дірки в бюджеті, в економіці, які вони завдали, бреш, отаку, більша бреш, ніж у «Титаніка».
українській економіці вони завдали своєю політикою за останні два роки. Корупція на митниці, корупція на податковій, корупція в парламенті. Он порахували журналісти, 6-8 мільйонів доларів кожен місяць заносять на зарплати депутатам від «Слуги народу». Це в рік 100 мільйонів доларів. Ви уявляєте, скільки треба красти? Це мільярдами треба красти? Он два роки цей парламент. За два роки їм занесли 200 мільйонів доларів кешом. 200 чимось депутатів, не два депутата, не 20 депутатів. 230-240 депутатів кожен місяць отримують у конвертах десятки тисяч доларів. Хто в конвертах, хто чемоданами, ну, отримують. У мене питання, де правоохоронні органи? Де реальна боротьба з корупцією? Вони нам розказують, що вони слуги. Ви слуги диявола, ви слуги чортові, ви слуги, коли ви берете чемодани грошей. 200 мільйонів доларів за два роки отримали кешом. Ні податків не заплатили. Подивіться їхні декларації. Машини покупляли, квартири покупляли, все покупляли. Поприходили голі босі, а уже окешилися. За чий рахунок? У мене питання, а оті 200 мільйонів доларів, які за два роки зайшли на зарплати депутатам від партії влади, де вони їх взяли? Що вони роблять взамін тим, хто їм дає такі космічні гроші? Це ж не просто так їм дарують ці сотні мільйонів доларів. Це ж дарують сотні мільйонів, щоб обікрасти українців на мільярди доларів. Тобто влада дозволяє грабити, а взамін ті, хто граблять, наближені до влади олігархи, діляться і заносять гроші в парламент. Так це тільки в парламент 200 мільйонів доларів. А в уряд, а в президентський офіс скільки заносять, а в міністерство скільки заносять. Тому і зверніть увагу після візиту держсекретаря Блінкена заголовки міжнародної преси. Заголовок один. Головні проблеми в Україні – корупція і Росія. І наближені до влади олігархи. Будемо зараз говорити про візит Блінкена, обов'язково, це надважлива тема. Але декілька запитань від наших глядачів за допомогою кол-центру або месенджерів Viber, Telegram. Пишіть нам. Так, наш глядач, скажіть, чому ми всюди платимо податки? По-перше, працедавець платить за нас, зарплати враховують, в магазин заходимо теж податки, лише одні податки, куди не кінця. Київ без підпису. Податки треба платити. Це Коломойський казав, що тільки дураки не платять податки. Угу. Ну, от я відношусь до таких дураків, які люблять платити податки, і плачу податки, і сплю спокійно вночі. Але людина правильно каже, що податки повинні бути помірні, не грабіж. А щоб ці податки стимулювали розвиток економіки, створення нових робочих місць, і щоб вони були справедливі. А сьогодні податки в Україні, по-перше, багато високих, їх треба знижувати. По-друге, найголовніше – це відсутність будь-якої стабільності і передбачуваності. Бізнес не може розвиватися. Це родео, це американські горки. Бізнес для того, щоб розвиватися, для того, щоб сюди йшов інвестор, повинна бути передбачуваність. А як у нас кожен місяць, кожен квартал міняються податки. Гетьман це встав вранці, захотілося йому когось обкласти податком, щоб йому взятку принесли. І реєструє закон. То на одних підняли податки, то на других підняли податки. Сидять в офісі президента, дивляться, кого ще грабануть можна. А от давайте того грабанем чи того грабанемо. Сидять в уряді. Однією рукою крадуть з бюджету, іншою рукою піднімають податки, щоб грабити тих людей, які створюють робочі місця. Тому податки знижувати треба, якщо хочемо, щоб розвивалася економіка і щоб був сприятливий бізнес-клімат. Сьогодні в світі стільки грошей, кожен дивиться, куди їх привезти. Так от Україна повинна бути податковою гаванню, офшором, великим, сприятливим офшором для інвестицій. І для робочих місць українців. От нас всі розказують. Вивели гроші в офшори. Вивели гроші в офшори. Що треба зробити, щоб не виводили гроші в офшори? З України офшор зробити. Щоб ці гроші не виводили з України, а зберігали в Україні, інвестували в Україну, в українські банки, в українську економіку, в українські виробництва. З України зробити офшор. А нам все розказують. От ми будемо боротися, перекриємо дірки, щоб з України не виводили в офшори гроші. Кому треба, той виведе
як завгодно, найде лазейки. Вони там юристів тримають найкращих. Тому треба не лазейки перекривати, щоб з України в офшори не виводили, а треба створити конкуренцію всім світовим офшорам. Найсприятливіший інвестиційний і податковий клімат в Україні. І все, і ніхто нікуди грошей виводити не буде. Запитання від глядачів, від нашої юної глядачки. Олег Валерійович, скільки вам років і скільки ви в політиці? А скільки юній глядачці років? Так, ну тут фото. Як звати цю прекрасну юну глядачку? Без підпису. Без підпису. Я маю тільки... Це в месенджері пішло повідомлення, я бачу тільки маленьку фотографію. Мені 48 років. 48 років. Політикою я займаюся з 13 років. З 13. Ох. З Луганщини, коли пас корів і телят, дописував до районної газети. Потім у Борзні, коли вчився в інтернаті на Чернігівщині, дописував до районної газети «Комуністична праця». Перші мої вибори, в яких я брав участь, мені 17 років не було. Це був 90-й рік, вибори народних депутатів, перші демократичні вибори. Балотувався від Борзни, від Ічні Сергій Семенець, секретар Іщанського райкому комсомолу, а його конкурентом від партократів був перший секретар Борзнянського райкому партії Микола Григорович Ященко. Царство йому небесне, на жаль, помер. А його дружина, слава Богу, жива, лікарем у Борзнянській лікарні працювала, дуже порядна людина. Так от я підтримав конкурента від кандидата комуніста Семенця, ми виграли вибори. І от в мене величезний досвід і журналістської, і політичної, і вуличної активності і роботи. Тому якщо людина це спитала, бо хоче теж побудувати шлях в політиці, починайте саме просто. Роздавайте листівки радикальної партії, листівки і газети. І не бійтеся ніякої так, роботи. Без агітації. Яка агітація? Виборів немає. Добре. Чи вірите ви в допомогу американських партнерів задля боротьби з корупцією? Віра, Чернігів, 64 роки. Дивіться, я точно знаю, що підтримка американців нам вкрай важлива сьогодні. І Сполучених Штатів, і європейців, при всіх плюсах, мінусах, ми ж розуміємо. І французи, і німці, вони хочуть торгувати з Росією, вони хочуть мати з ними стосунки, вони будують Північний потік-2. І, в принципі, коли ми, українці, ставимо претензії німцям, що вони будують Північний потік-2, ну, ми ж не справедливі. Тому що німці нам кажуть у відповідь, слухайте, ви нам дорікаєте, що ми будуємо Північний потік-2. Так ви купуєте в росіян електрику. Ви нам розказуєте, не будуйте Північний потік-2, а самі купуєте в росіян електрику, в білорусів електрику купуєте. І скажіть мені, чим відповісти їм на ці контраргументи? Де хоч один аргумент, який виправдовує ці дії? Немає. Тому якщо ми від партнерів вимагаємо чесності, треба в першу чергу самим бути чесними. А то самі хочемо заробляти, одиниці людей заробляють на цьому мародерстві російській, білоруській електриці. А німцям кажуть, що вони повинні бути святіше Папи Римського і не купувати російський газ. Так давайте припинимо купувати самі в росіян. Потім матиме моральне право в німців, французів вимагати. Підтримка Сполучених Штатів для нас важлива. Тому з ними треба мати нормальні партнерські стосунки. Наголошую, партнерські, а не приниження, чого і зволіті. І треба пам'ятати одне, ні американці, ні німці, ні інші європейці нічого не зроблять для України, якщо ми самі для себе не зробимо. Людина питає, чи допоможуть нам американці в боротьбі з корупцією. Якщо ми самі собі не поможемо, ніхто не поможе. Тому що це не американці живуть у цій корумпованій державі, це ми тут живемо. Це весь світ пише, що в Україні корупція – головна проблема. 2 роки нова влада. А весь світ продовжує писати, немає, ви не знайдете ні одного заголовку у світовій пресі, що при новій владі через 2 роки Україна подолала корупцію. Вони пишуть, що корупція – головна проблема країни. Скажіть, як таке може бути? Нова влада, слуги народу, і виявляється, головна проблема – корупція. 2 роки пройшло, нова влада, а корупція нікуди не ділась. Навпаки, стала ще більшою, ще масштабнішою. Чому? Тому що обманюють людей, тому що депутати отримують зарплати в конвертах. І от в Анатолія з Черкас, якому 61 рік, запитання, а звідки у вас ця інформація про хабарі? Хто вам сказав? Дивіться, про це Анатолій говорять самі депутати від «Слуги народу». Послухайте і їхні заяви.
По-друге... Колишні, ви маєте на увазі? Да, вже да, екс. Да, да. Вони, ну, вийшли з фракції, чи їх виключили, вони почали говорити правду. Хотілося б, щоб вони говорили правду тоді, коли отримували ці зарплати. От щоб от хоч один прийшов і сказав заявку з повинною, звільнення від кримінальної відповідальності. Приходить депутат і каже, я отримував зарплату в конвертах, виплачував цю зарплату такий-то, назвати прізвище, такому-то місці і так далі. І на поліграфі того, хто зробив заяву, і того, кого звинувачують. Ну ця масштабна корупція в парламенті повинна бути розкрита. Що значить, ну уявіть собі, сотні людей в парламенті отримують мільйони доларів зарплати. Ну як таке може бути? Що цей парламент може зробити для людей? Тому коли говорять про боротьбу з корупцією, головна боротьба з корупцією – це чесні, справедливі вибори, щоб не купували за мільйони доларів депутатські мандати, а потім займатися корупцією. Нам треба чесні, прозорі, справедливі вибори. При чесних виборах будь-яка людина може, талановита людина, в якої нема сьогодні грошей, немає блата, вона не може нічого добитися. При чесних виборах молоді, розумні, талановиті хлопці, дівчата доб'ються, зможуть стати депутатами, зможуть прийти до парламенту, зможуть реалізувати свої програми, коли в них будуть рівні правила, чесні умови, справедливі вибори. А сьогодні, коли он Верховний суд визнає, що вибори на Франківщині сфальсифіковані, про що говорить? Рішення Верховного суду – це кілок у владу, восиновий кілок у владу, тому що рішенням Верховного суду визнано, що влада сфальсифікувала вибори. Сфальсифікували ні гірше, ніж при Януковичу це робили. Як може влада фальсифікувати вибори? Де можливість для людей обратися, коли ці вибори виграють не чесний і справедливий кандидат, а той, у кого мішок грошей? Олег Валерійович, чи той, у кого багато ресурс? Запитань від глядачів. Чесні і справедливі. Треба встигнути. Чесні і справедливі вибори – це відповідь на всі питання глядачів. Якщо в Україні не буде чесних, справедливих, прозорих, некуплених, не сфальшованих виборів, то в цій країні не буде чесної економіки, у цій країні буде бідність, у цій країні буде безробіття. І в цій країні буде бардак і анархія. Тому ключ до всього, до чесної економіки, до чесної політики, до реальної боротьби з корупцією. Ключ до всього – це чесні, справедливі, прозорі вибори. І за це Радикальна партія виступає. Наступне запитання з Харкова. Віталій, 27 років. Набрав кредити, мікрозайми, постійно плачу великі проценти. Що мені робити? Віталій, ну, по-перше, треба було не брати ці кредити. Це я розумію, що безвихідна ситуація, але коли людина бере кредити під 1500%, під 150%, ну як їх вернути? А з другої сторони, щоб таких, як Віталій, маса людей попали у ці ловушки. Це завдання Національного банку регулювати ці питання і стежити за цим, щоб люди не були заручниками, вони фактично жертви своєї довірливості, необізнаності і відсутності можливості взяти доступний кредит. Угу. Політику кредитну треба міняти, щоб кожна людина, яка хоче створити в Україні роботу, бізнес, мала можливість взяти дешевий доступний кредит, як це в усьому світі, як в Європі. Отак має бути в Україні, щоб не грабили отаких людей, як Віталій. Запитання з Хмельниччини. Лариса, 72 роки. Як ви думаєте, чи скоро буде новий Майдан? Лариса, з такою політикою воно до того йдеться. Тому що вся ця махрова корупція, зловживання влади, люди вийдуть на Майдан. Головне, щоб з Майданом не втратити країну, от що найбільше хвилює. Тому що сьогодні на фронті ситуація, російська агресія, нам дуже не треба розвал країни. Треба, знаєте, так дуже-дуже обережно, тому що... величезні-величезні загрози і ризики перед країною. І тому треба тиснути на владу, треба вимагати від неї і дотримання Конституції, щоб не грабили, ну тільки не переходити ту червону лінію, за якою розвал країни. А де та червона лінія? Одному Богу відомо. Кожна дрібниця може отак, знаєте, спрацювати. Тому треба бути, зберегти країну, оце головне завдання, об'єднати країну і зберегти країну. Наступне запитання від Володимира з Умані. Пане Олеже, Сергій Лещенко в своїй статті написав, що ви за гроші озвучуєте потрібні меседжі. Чи будете позиватися до суду?
Ну, який смисл позиватися до суду? Лещенко – це професійний брехун. Лещенко – це колишній депутат від партії влади. Сьогодні цей Лещенко урядом призначений на посаду в державній компанії. Отримує по півмільйона чи навіть більше зарплати в місяць. І некомпетентну людину призначили на Укрзалізницю і платять мільйонні зарплати. Я вважаю, що йому фактично таким чином дали хабаря. І він відпрацьовує ці хабарі, дискредитуючи на замовлення влади тих, хто в опозиції до влади. Радикальна партія і я, як і лідер, ми в опозиції до влади. Фактично, призначений урядом чиновник у державній компанії Сергій Лещенко дискредитує опозицію, виконуючи замовлення влади. Я думаю, що він не тільки по півмільйона зарплати получає, а ще стільки ж і в конвертах доплати отримує в офісі президента, де йому дають команди і темники, що озвучувати. Лещенко – це професійний брехун і провокатор, який отримує від влади за це гроші. Він працює на владу сьогодні, він виконує команди влади по дискредитації політичних опонентів влади. Оскільки ми в опозиції до влади, він за гроші українців бреше фактично на опонентів влади. Тому ми не підемо ні до якого суду, ми звертаємось до українців, щоб вони не вірили оцьому професійному брехуну, який займає, отримав подачку від влади, посаду, і тепер, щоб утриматися на цій посаді, яку він незаслужено займає, він не має жодного морального права займати цю посаду. У нього для цього немає ні професійних, ні моральних, ні людських якостей. І тому він тримається квоша за кожуха за цю посаду, де мільйонні зарплати получає. І, звісно, він готовий задницю лизати любому представнику влади, аби тільки утриматися на цій посаді. Крокуємо далі. Ще багато запитань я наприкінці нашого ефіру буду озвучувати. Їх зараз ще одна тема. Я обіцяв, пане Олеже, про візит держсекретаря Сполучених Штатів. Тож Україну вперше відвідав представник нової адміністрації президента США, держсекретар Ентоні Блінкен. Він зустрівся з представниками влади, опозиції та громадського сектору. Зустріч з президентом України Володимиром Зеленським тривала більше години. Сторони, серед іншого, обговорили ситуацію на Донбасі, деокупацію Криму та військове співробітництво. Особливу увагу американська сторона приділила подоланню корупції та реформуванню судової системи України. Заокеанські партнери також позитивно оцінили земельну реформу та закон про депутатську недоторканність. За підсумками зустрічі, Ентоні Блінкен назвав свій візит до Києва результативним та вкотре запевнив про рішучу підтримку України Сполученими Штатами. Ми обговорили питання реформ в Україні, також Сполучені Штати знають прекрасно деталі, що нам вдалося, де ми ще на шляху. В цілому зустріч змістовна, і ми вважаємо, що це буде фундаментальний рік відносин між Україною і Сполученими Штатами. Перед Україною стоять два виклики. Один ззовні – від Росії. Але є ще загроза зсередини – це корупція, олігархи та інші особи, які ставлять свої інтереси вище інтересів українського народу. Можна вже підбивати підсумки візиту Блінкена до Києва. Що можете сказати, що Україна отримала, чи хоча б який меседж отримала, ну, окрім офіційно озвучених от під час цих зустрічей? Що Україна отримає, поживемо, побачимо. Тому що заяв багато робили. І про те, що зверталися і за вакциною, щоб Сполучені Штати дали. Я в вашому ефірі про це півроку тому говорив, що цей вакцинний націоналіст, коли вони мільярди заробляють, подивіться, Pfizer, 4 мільярди доларів за цей квартал заробила на продажу вакцин. В Індії він кожен день сотні тисяч хворих. Вони не можуть купити вакцину, тому що одні мільярди на цьому заробляють, а інші помирають. Всі ці вакцини перетворились на чистий бізнес, на здоров'я людей. Тому не повинно бути взагалі ніяких ліцензій і обмежень для проведення вакцинації і для виготовлення вакцин. Будь-яка країна, я півроку про це тому говорив і зараз повторюю про це. Півроку про це ніхто не говорив. Сьогодні ми бачимо, Генсек ООН уже заявляє про це. Євросоюз уже готовий поділитися вакциною.
Це треба півроку було до цього дійти. Це ж було очевидно зразу, що коли кожен почав відроджуватися, собі вакцину, ну вакцинуєте ви своїх. А коли навколо всі не вакциновані, що ви будете робити? Як ви виживете? Не можна побудувати комунізм в окремо взятому колгоспі. Треба, щоб у всьому світі люди мали рівний доступ до ліків, до вакцин, до медицини і так далі. Якщо Україна може виробляти вакцини, дайте, зніміть ліцензійні обмеження, дайте, щоб ми виготовили ці вакцини і допомогли людям. Тому ми чули, що звертались до Сполучених Штатів і за вакцинами, і за зброєю, і за економічною допомогою, я знаю. І обговорювали питання там продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом, якої немає. Але у відповідь ми почули з оцієї фрази держсекретаря Блінкена, он вам підсумок усього візиту. Дві головні загрози. Зовнішня – це Росія, і внутрішня – це корупція. І держсекретар Блінкен сказав це прямо в очі представникам української влади, президенту, міністрам і всім іншим, що, ребята, ви два роки українцям брешете, ви два роки їм розказуєте про те, як ви подолали корупцію, справедливого суда немає, чесної економіки немає, чесних податкових органів немає, чесних правоохоронних органів немає, корупція зашкалює і в людей немає справедливості. Якщо навіть із-за океану це видно, що в Україні головна проблема – це корупція, олігархи наближені до влади і російська агресія, то що треба українцям, щоб вони нарешті це побачили? А що треба владі, яка має більшість в парламенті, має свій уряд, має повністю контроль за правоохоронними органами? Що їм не вистачає, щоб подолати корупцію? Я вам скажу, що їм не вистачає. Вони самі очолили цю корупцію. Вони сіли на ці корупційні потоки. Іншої причини я не можу знайти пояснення. Коли у вас є всі можливості, щоб перекрити все це, щоб скрутити голову гідрі корупції, чому це не зроблено? У вас є всі можливості, ви можете прийняти будь-який закон. У вас всі правоохоронці, у вас уряд, у вас антимонопольний комітет, у вас все. І ви нічого за два роки не зробили. Відповідь, чому не зробили, одна. Тому що вам це вигідно. Тому що ви почали заробляти на корупції. Починаючи від контрабанди і закінчуючи взятками в парламенті, космічними, про які говорить весь світ. В кожному посольстві знають про те, що в парламенті сотні мільйонів доларів роздають взяток. Скажіть, будь ласка, що це за парламент? Що він може зробити для українців? Вони тільки для себе робитимуть, щоб їм носили не сотні мільйонів, а щоб їм мільярди доларів носили. Тому вони прийматимуть ті закони, які їм мільярди носитимуть. Але це за рахунок українців, за рахунок українських сімей, їхньої роботи, зарплати, їхнього майбутнього в цій країні. Тому це вирок для нинішньої влади. Вони не подолали корупцію, вони розчарували українців, вони не зробили те, що обіцяли. Вони не мають морального права брехати і обдурювати людей, вбиваючи надію. Дякую, Олег Валерійович. Крокуємо далі. Наступна тема. СБУ відкрила справу через викрадення Миколи Чауса. Екс-суддю ще на початку квітня викрили на території Молдови. Там він переховувався від української влади. Молдовські правоохоронці заявили, що Чауса вивезли через кордон з Україною. Президент країни Майя Санду назвала таку ситуацію неприпустимою і закликала вжити негайних дій. В Україні спочатку заявили, що про викрадення нічого не знають, однак через місяць повідомили, що ведуть розслідування. Справу порушили за двома статтями – про незаконне позбавлення волі або викрадення, а також про незаконне переправлення осіб через державний кордон. Питання навіть мають розглянути на парламентському комітеті з нацбезпеки. Доповідатимуть міністр закордонних справ Дмитро Кулєба та керівник служби зовнішньої розвідки Валерій Кондратюк. Нагадаю, 5 років тому Миколу Чауса звинуватили в отриманні хабара у 150 тисяч доларів. Їх він зберігав у банках, які закопував у землю. В підсумку, Чаус виїхав до Молдови, а Україна оголосила його в розшук. Олег Валерійович, як буде розвиватися ця справа надалі, які перспективи і де Чаус? Де Чаус, треба спитати в тих, хто його викрав. А хто його викрав, молдовські правоохоронці вже встановили. Вони повністю провели розслідування. 15 громадян України брали участь у викраденні Чауса. Половина із цих 15 – це діючі працівники військової розвідки Міністерства оборони України. Команди військової розвідки можуть давати тільки з найвищих кабінетів. Ні один діючий розвідник, більше того, вони ще тупарі домовилися, щоб під своїми документами поїхали.
Вони такі пінкертони, що машину взяли, на якій викрадали Чауса, і трекери звідти не зняли, GPS. Що навіть наші брати-молдавани за два тижні розкрили цей злочин. І встановили поіменно тих, хто це робив. Так якщо це, до цього не причетна українська влада, у мене питання, а чому молдавани, які відправили запит через Інтерпол і назвали прізвища цих людей, які брали участь у викраденні, виходить так, або молдавани обманюють, або до цього причетна українська влада. Якщо не причетні, чому діючі працівники брали в цьому участь? Насправді це злочин. Те, що відбулося, величезний злочин. Викрадення Чауса, безвідносно до цього хабарника, хто він і що він. Не було жодної раціональної потреби його викрадати. Через два тижні після викрадення молдовський суд мав відмовити в його екстрадиції. НАБУ розслідує справу проти Чауса. Молдова відмовила б не в екстрадиції, а у наданні політичного притулку. Чауса екстрадували, він би постав би перед судом. Але його викрали. Його викрали 3 квітня. Сьогодні 10 травня. Більше місяця Чаус десь утримується. Чи його вбили? Де? Де він? Хто його викрав? Військові розвідники виконують тільки команди влади. Тобто до цього злочину причетна українська влада. І українська влада викраденням Чауса поставила нас на один рівень із Путіним і путінською Росією. Російські спецслужби так роблять. Травлять своїх політичних опонентів новічком. Викрадають, убивають. Переслідують. Українська влада відрізнялась від Росії тим, що вона не робила цих злочинів. Сьогодні вона нічим не відрізняється від російської влади. Кожен сьогодні, кожен український патріот, кожна українська людина, журналіст, кожен, ні один не застрахований від того, що його так на вулиці викрадуть, мішок на голову і посадку десь вивезуть. Або вб'ють, закопають, або в підвал посадять. І місяцями будуть тримати. Тому справу треба порушувати за вбивство. Це вбивство. Якщо людини немає більше місяця і слідів немає, то це вбивство. І розшукувати треба. І брати інформацію в Молдові, вони встановили прізвища людей, викликати всіх на допити, розслідувати, з'ясовувати, що діючі працівники військової розвідки робили в Молдові, як вони виїжджали, яким чином українське посольство в Молдові причетно до викрадення Чауса, що на території українського посольства в Молдові робила машина, якою Чауса вивезли і так далі. Куди вивезли? Тобто, якби хотіли розслідувати, давно б розслідували. Розслідування в Україні тормозиться з однієї причини. Тому що команда на викрадення Чауса була дана в найвищих кабінетах влади. І тому в Молдові в парламенті створили слідчу комісію. Точно так же має бути створена слідча комісія по факту викрадення людини в українському парламенті. Має бути жорсткий контроль парламентський, громадський контроль преси за цим злочином. Тому що питання не в Чаусі. На місці Чауса може бути хто завгодно. Якщо українська влада дає команди викрадати людей, ніщо їй не заважає дати команду викрасти любого політичного опонента чи любого незгодного вивезти, викинути в Росію чи ще куди-небудь. Тому цей злочин має бути розслідуваний. Я впевнений, що при нинішній владі навряд чи ми дізнаємося правду, якщо, безумовно, парламентом не тиснутиме. Ми, як опозиція, вимагаємо розслідування. Коли ми прийдемо до парламенту, коли ми прийдемо до влади, ми ініціюємо офіційне розслідування, і всі причетні до цього злочину будуть встановлені і покарані. Хто б не давав команду, той, хто віддав команду, всі будуть на лаві підсудних. Тут мінімум 15 років тюрми за викрадення. А якщо вони його вбили, це пожиттєве ув'язнення. Тому я звертаюся до тих, хто його викрадав. І якщо вони думають, що зараз зробити з Чаусом, не йдіть на вбивство, тому що це пожиттєво. Будете сидіти. Так п'ятнашку відмотаєте, і ще, може, онуків будете нянчити. А якщо пожиттєво, то вже все, це назавжди. Тому прикро, що Україна дискредитована цими діями перед усім світом. Українська влада дискредитувала Україну, виконуючи політичні викрадення, політичні злочини. Дякую, Олег Валерійович. І ще одне коротке запитання від наших телеглядачів з кол-центру. Коли будуть нормальні ліки і дешеві? 10 таблеток, 295 гривень. Де таке видано? Софія, Червоноград, 76 років. Шановна пані Софія, в 17-му році фракція Радикальної партії добила, щоб в бюджеті була передбачена програма «Доступні ліки».
щоб ліки або за половину ціни, або навіть безплатно давали людям. От треба, ми вимагаємо, щоб розширили цю програму, перелік ліків, які надаються за цією програмою, і кошти на фінансування цієї програми. Від онкології, від діабету, від інших серцево-судинних захворювань. По смертності номер один в Україні – це серцево-судинні захворювання. Номер два – це онкологія. Чому? Тому що багато людей не можуть за це заплатити. Тому це повинно фінансуватися за рахунок державного бюджету, а не набирають кредитів, щоб вакцину купити. Це взагалі позор. Кредити набирають, щоб вакцину купити. А і забирають в онкохворих і в діабетиків. Угу. Тому моя політика і нашої команди, і нам казали, що це неможливо, ніколи цього не буде, що будуть безплатні ліки. Неможливо, коли ти не ставиш перед собою мету. Все можливо, коли ти до цього прагнеш. Тому ми будемо добиватися, щоб ця програма доступних ліків була розширена на лікування онкохворих, діабетиків, інші важкі захворювання. Дякую, Олег Валерійович. Лідер радикальної партії Олег Ляшко сьогодні з нами. Дякую, пане Олеже, до зустрічі. Дякую вам.